про нашу спільну кампанію разом із Світовим конгресом українців. Отже, ми об'їхали 6 міст, по 3 в Канаді та 3 в Америці, і сумарно наколядували там близько 1 200 000 американських доларів. Що пишеш, Моцарт? Листа пишу. Кому? Ну, этому, Санті. Що, просиш його? Та що нам ще треба? Що нам ще треба? Тільки дрони. 411-й ОББ ПАК «Яструби» висловлює свою подяку Світовому конгресу українців за наданий ударний безпілотний комплекс. Він є надзвичайно ефективним у знищенні логістики та наступального потенціалу ворога. Разом до перемоги та слава Україні! Хочемо виразити вдячність ініціативі «Unite with Ukraine» та Світовому конгресу українців за надання співдрони та обладнання до них. Просто не можу передати, наскільки я вдячний от за ці борти, які зараз передали. За наданий нам користування такий автомобіль. Батальйон МРФ, дуже велика подяка Світовому конгресу українців за підтримку наших Збройних сил України. Вітаю, друзі, мені це підрозділ РПОН. Пішлю мені щиро вдячність Світового конгресу українців та ініціативі «Unite with Ukraine» за даний нам ресурс, а саме дронами, які ми активно використовуємо. Бажаю здоров'я, мій позивний Грілс, ми ударна група батальйону «Вовків да Вінчі». Хочемо подякувати ініціативі «United with Ukraine» від Світового конгресу українців за раніше надані дрони. Всім вітання, мій позивний Моцар. Дякую ініціативі «United with Ukraine» від Світового конгресу українців за раніше передані нам дрони. Дякуємо організації «United with Ukraine» за надання парамедикам поліції Донеччини захисних костюмів для виконання службових завдань. Щиро дякуємо Світовому конгресу українців за надану допомогу у вигляді безпілотних літальних апаратів. We are sincerely grateful to the Ukrainian Works Organization. Хочемо висловити подяку Світовому конгресу українців за всебічну підтримку. Дякуємо Світовому конгресу українців за надання зимової гуми для нашого евакуаційного автомобіля. Дякуємо Світовому конгресу українців «Сейф Джевелін» «Юнайтед Візі Україн» від бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Дякуємо Світовому конгресу українців та ініціативи «Юнайтед Візі Україн».